Не можна сказати, що війна не змінює людей. Так, змінює. Але насамперед війна, як кажуть, знімає маски. Війна показує людину, якою вона є насправді. Як подивишся, що було у нас Ірпінь, Буча, як ми їхали тоді, і ці машини стоять, згорівши. Гори цих машин, це реально, це... Господи, це як життя людське, доля людська. Це дуже страшно. І ці люди, кожен же ж радів, діток виховував, батьки старенькі. Якось людське життя було і йшло. А тут люди, ну це дуже добре, я сказала, люди, це не люди, зламали, відібрали. Хто їм дав право відібрати?